На зустріч неонатологічний центр Ірина прийшла з трирічним сином Андрійком. Сьогодні він здорова, активна дитина. Та жінка не без сліз пригадує той час, коли її хлопчик народився з вагою всього лиш 1 кілограм 620 грамів. Зовсім малесенький. Лежали ми в лікарні 24 дні. Це були, напевно, найважчі дні мого життя. А ось багатодітній матері пані Ірині не раз доводилось хвилюватись за своїх малят. Усі її троє синів народжені передчасно. Тож сьогодні жінка, як ніхто інший знає, рятує віру у своїх дітей та кваліфікована допомога медиків. Ви розумієте, я власне можу порівнювати, як було 20 років тому, як 15 і як зараз. Я хочу сказати тим мамочкам, які народжують передчасно народжених діток, не хвилюйтеся. Якщо ви попали сюди і в ці роки, все у вас буде добре. Передчасно народжені малюки. Малюки є одним із найважчих пацієнтів. Часто лікарям доводиться допрацьовувати те, що не встигла природа. Приміром, проводити операції новонародженим, аби уникнути сліпоти чи оперувати інші внутрішні органи. У нас є два великі потужні відділення інтенсивної терапії новонароджених, відділення патології недоношених. Загалом щорічно через ці відділення проходить близько 800 дітей. Те, що ми можемо у Львові зараз оперувати діток, які мають проблеми ретинопатії, тобто фактично це сліпоти недоношених дітей, неврологічні клініки, це все для того, щоб вже не йдеться про те, щоб врятувати дитину, а йдеться про те, щоб вона мала повноцінне здоров'я. Львівський неонатологічний центр обласної клінічної лікарні є одним з кращих в Україні. Проте і тут є потреба в сучасному обладнанні. Та завдяки меценатам багато нагальних проблем вдається вирішити, розповідає головний лікар Львівської обласної клінічної лікарні Михайло Гичко. Є небайдужі меценати, які готові підтримувати базу, це і апаратурою, і інкубаторами. І про це, що я говорив, що найближчим часом ми будемо мати нову машину, яка буде довозити наших дітей передчасно народжених. За статистикою, щороку близько 5% дітей в Україні народжуються передчасно.